Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкт «Політика UA» і гість нашої студії сьогодні – народний депутат України Олександр Кодола. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, в Україні вперше відбувається робота чергової сесії парламентської асамблеї «Євронест». Ви є заступником голови постійної делегації Верховної Ради у цій асамблеї. Розкажіть нам загалом, що це за ініціатива, яка її мета і які завдання? Значить, парламентська асамблея «Євронест» загалом була створена у 2011 році. І, власне, це була ініціатива Євросоюзу і країн Східного партнерства, так би мовити. Основна мета цієї асамблеї – це зближення сусідніх країн до Євросоюзу і, власне, гармонізація, в тому числі, законодавства наших країн з Євросоюзом. І до складу асамблеї входять 5-6 країн. Це Україна, Азербайджан, Вірменія, Грузія, Молдова, ну і, звичайно, Україна. Ще є питання по Білорусі. Вони входили з самого початку, але через диктаторський режим Євросоюз... Виключили? Ну, Білорусь. Ще не виключили, але є певні зауваження, і тобто приїжджають окремі представники, як правило, опозиційних сил на такі заходи. Приємно, що цього року Україна вперше приймає делегацію, навіть всю асамблею Євронест. І у нас сьогодні представлено делегації з 6 країн Східного суспільства. Тільки, які ви згадали, так? Да, і, звичайно, одну третину в парламентській асамблеї Євронест складають депутати Європарламенту. Тобто, загалом асамблея включає 60 депутатів з різних країн, одна третина – це європарламентарі. І тому приємно, що Україна вперше приймає. Я сподіваюся, що саме такі заходи і результат цих подібних заходів ми побачимо на практиці. І, безумовно, це, я ще раз підкреслюю, буде сприяти нашій подальшій євроінтеграції. Що ще варто зауважити, що на цій асамблеї розглядаються основні теми. Сьогодні ми працюємо в комітетах. Це 4 комітети. Я, зокрема, представляю комітет з політичних питань. І завтра, 2 дні, це 31 жовтня і 1 листопада, буде вже безпосередньо засідання сесії парламентської асамблеї Євронест. Основними темами на сьогодні це є свобода і об'єктивні ЗМІ в наших країнах і в Євросоюзі. Це безробіття молоді. І це, звичайно, основне, що ми піднімаємо, це військова агресія Російської Федерації. Так само в резолюції, яку прийме асамблея, ми будемо наполягати, щоб окремим абзацом, окремим рядком було саме це питання. А чому саме такі теми? Хто визначав? І чому саме така пріоритетність? Ну, визначають, в принципі, всі делегації. Є, звичайно, рекомендації Євросоюзу. Асамблея проводиться раз на рік, і порядок її роботи такий, що вона один рік проводиться в країнах Східного партнерства. От, наприклад, позаминулий 2015 рік ми брали участь в асамблеї в Вірменії. Наступний рік – це Брюссель, тобто в Європарламенті, в одному з приміщень Європарламенту. І знову рік через рік країна Східного партнерства, країна, точніше, Євросоюз. Тому теми готуються заздалегідь, збирається бюро парламентської асамблеї, це керівний орган, куди входять керівники делегації і формують спільно, у кого які є наболілі питання. Кожен має можливість так включити те чи інше питання. Да. От кожна зараз делегація. Ми завершили політичний наш комітет, де були дуже багато тем на порядку денному, і ми визначали, що саме пріоритетніше для тієї чи іншої країни, і для всіх загалом треба обговорити і на цій асамблеї, і на майбутнє. Пане Олександре, питання, яке піднімає Україна, в якому контексті ми хочемо, щоб воно було саме згадано у підсумковій резолюції? Ну, дивіться, я хочу зауважити, що ми стали на серйозний шлях реформ, і якраз ця наша парламентська сесія українського парламенту, вона ще раз підкреслює, що цей шлях незворотний. Ми прийняли освітню реформу місяць тому, минулого тижня ми прийняли медичну реформу, пенсійну реформу, судову реформу. Це де-факто усі анонсовані такі ключові реформи на цьому осінь. Тому, звичайно, що це наш пріоритет, але саме головне – це національна безпека і оборона нашої держави. І тому наша, зокрема, політична команда ще раз підкреслює, що і наступний державний бюджет має мати за пріоритет якраз саме
нацбезпеки, оборону і фінансування цієї галузі і так далі. Тому, звичайно, і в нашій дипломатичній роботі, як народних депутатів, на різних дипломатичних майданчиках, і ПАРЕ, і Євронест, і Асамблея НАТО, на всіх таких заходах ми повинні підкреслювати, що Росія – це військовий агресор, яка захоплює нашу територію, Донбас, Крим, і, звичайно, що ми маємо спільно засуджувати такі дії, ну і закликати всі країни, в тому числі включати санкції і дипломатичні, економічні санкції проти Російської Федерації, і таким чином тиснути на цю країну, тому що наступною країною може бути будь-яка країна Європи і навіть світу. Ми бачимо, які є кремлівські замашки у диктатора Путіна, і тому тільки спільно ми маємо давати відсіч от таким діям. Чи правильно я вас розумію, що рішення цієї парламентської асамблеї, зокрема її резолюція, вона може бути використана, зокрема, і Україною в майбутньому? Звичайно, звичайно. І як певне посилання, так, на якесь колективне рішення? Да. Більше того, власне, ту резолюцію, яку ми приймемо в ці найближчі дні, вона буде в тому числі резолюцію направлена до саміту Східного партнерства, який відбудеться 24 листопада у Брюсселі. І якраз форуми Євронест, вони в тому числі і покликані для того, щоб давати рекомендації самітам Східного партнерства. Я так розумію, що наша делегація буде представлена на цьому саміті, так? Звичайно, ми як одна із країн, які входимо в саміт Східного партнерства і в парламентську асамблею Євронест, будемо брати там активну участь. Ну, ви проанонсували, яким буде порядок денний цієї сесії, будемо відстежувати, ну і, зокрема, вже за підсумками цих засідань поінформуємо наших глядачів. Хотілося б також обговорити з вами і парламентську роботу, про яку ви коротко згадали. Загалом, як оцінюєте ці два місяці, за які все ж таки вдалося проголосувати усі такі рішення, які ставилися як пріоритетні на цю осінь? Ну, я завжди говорю, що ця осінь є, без перебільшення, можливо, самою важливою за всі три роки існування цього парламенту, тому що ми дали старт, а були різні, скажімо так, думки, зауваження, але все ж таки знайшлася політична воля у цього парламенту дати старт дуже важливим реформам. Це судова реформа, що я вже говорив, це медична реформа, яка стосується кожного громадянина. Рано чи пізно кожен з нас вимушений звертатися до медичних закладів, до лікарів. І, звичайно, що кожен громадянин України повинен отримувати якісну допомогу. Так само освітня реформа. Мені дуже приємно, що представник нашої політичної команди Лілія Гриневич, вона фактично всім серцем переживала за старт цієї реформи. І нарешті парламент більшістю голосів дав запуск цій реформі. І в тому числі в державному бюджеті на наступний рік ми наполягаємо, щоб були передбачені видатки для фінансування, в тому числі освітньої реформи. Тобто всі ті реформи, які ми прийняли, вони мають бути, скажімо так, дуже ретельно опрацьовані в державному бюджеті на наступний рік, щоб кожна галузь, яку ми будемо реформувати, вона була підкріплена фінансами безпосередньо. Тому що кожен з нас хоче, щоб і освіта була більш якісною, і в тому числі передбачено збільшення заробітних плат вчителям. Якщо вони будуть підвищувати рівень своєї кваліфікації, вони будуть отримувати відповідні надбавки. Так само і медична система медичної галузі у нас потребує додаткових капіталовкладень і так далі. Тому всі ці питання ми будемо обговорювати під час розгляду державного бюджету. Я сподіваюся, що якраз на наступному пленарному тижні ми перейдемо вже до розгляду бюджету на наступний рік в першому читанні. Нам було представлення цього державного бюджету Кабінетом міністрів. І зараз ми вже маємо, згідно календарного плану, перейти до його розгляду, щоб його розглянути вчасно, не під ялинку, як було колись раніше, а саме розглянути вчасно, і щоб кожен народний обранець, всі міністерства, всі комітети могли ретельно його обговорити, внести свої пропозиції, правки, і ми його вчасно приймемо. Передумови для цього є, щоб бюджет все ж таки був розглянутий вчасно, на вашу думку? Ну, звичайно, Кабінет міністрів вніс його вчасно, да, згідно чинного законодавства, представив його також вчасно, тому я думаю, що наступний тиждень в тому числі буде якраз тижнем початку розгляду цього державного бюджету. Варто ще зосередити увагу на кадрових питаннях,
тому що дуже багато кадрових питань, за якими, можна сказати, завинила Верховна Рада. Це і Центральна виборча комісія, але тут відповідальність і Верховної Ради, і президента разом. Тому що згідно чинного законодавства президент вносить кандидатури до Верховної Ради, а перед цим парламентські фракції надають йому свої пропозиції. Тому ми очікуємо, що в тому числі Центральна виборча комісія так само буде переформатована в найближчий час. Ну, у нас, я думаю, до кінця року це крайній термін має бути. Ми маємо обрати уповноваженого з прав людини, омбудсмена. Народний фронт має свою так кандидатуру? Звичайно. Ми про це заявили ще раніше, коли вже спливав термін повноважень діючого омбудсмена. Ми пропонуємо Людмилу Денісову. Голову соціального комітету, так? Да, голову комітету з питань соцполітики. І, власне, ця людина має дуже величезний досвід в роботі. Неодноразово була і міністром соціальної політики, і головою парламентського комітету. Ну і, власне, вона якраз одна з тих, хто також постраждав від окупації Криму. І розуміє, що це таке. Там залишилося її майно, і вона змушена була перевести свою родину, своїх дітей сюди, в Київ. Тому ми однозначно будемо підтримувати її на цю посаду. Варто згадати про Рахункову палату. Це дуже важливий орган, який сьогодні не має очільника. Ми маємо обрати новий склад, керівний склад цього органу. Ну і ряд міністрів. У нас немає міністра і аграрної політики, немає міністра інформаційної політики. І саме головне, я вважаю, це міністр охорони здоров'я. Ми запустили фактично медичну реформу, але має бути конкретний очільник профільного міністерства, який буде штовхати цю реформу, який буде її... Власне, щоб були адекватні і повноваження, звичайно, і відповідальність. Звичайно, який буде її лідером і хто буде нести відповідальність. Тому що виконуючи обов'язки, ми розуміємо, це тимчасова посада і, звичайно, що... Так само і парламент, і Кабмін має визначитися з таким важливим міністерством. Пане Олександре, а різноманітні протестні акції, зокрема і ті, які тривали під час попереднього пленарного тижня, які тривають і донині, на вашу думку, не завадять у тому порядку денному, який ви щойно окреслили на цю сесію? Ну, ми бачили, як проходив попередній парламентський тиждень. В принципі, нічого не заважало. Якщо говорити про ті вимоги, які висували протестанти, активісти, то вони, в принципі, цілком прийнятні. Це і зняття недоторканності з народних депутатів, це і антикорупційний суд, це і нова виборча система. Але в той же час, от я мажоритарник, я щойно повернувся з Чернігівщини, свого виборчого округу. А він у мене включає місто Ніжин, місто обласного значення і 4 райони навколо нього. І мені жоден виборець не задавав питання, за якою виборчою системою будуть обирати через 2 роки. Тому що вибори не скоро чергові. Сьогодні українців турбує, яка у них заробітна плата, да? Яка буде система охорони здоров'я, яку ми реформу прийняли, мені задають питання. Наскільки їм збільшили пенсію після голосування за пенсійну реформу. Тобто всіх українців турбує це достаток родини, щоб було гідне життя, правильно? То, на вашу думку, певним чином нав'язані, так, ці питання? Я не скажу, що вони зайві, але вони не першочергові. І тому от я підтримую рішення голови Верховної Ради, коли він минулого тижня поставив пріоритет. Перше питання – це медична реформа, за що ми голосували, а далі вже всі інші питання. Тому завжди треба розставляти пріоритети. Є питання і... законодавчі ініціативи, які турбують кожного українця. Ну, а, наприклад, та ж депутатська недоторканність. Ну, мені за 3 роки вона, чесно кажучи, жодного разу не знадобилася, слава Богу, але і моїх виборців вона не турбує. Да? Чи є вона у мене, чи немає, я завжди серед них. Тобто, однозначно, в робочому порядку ми маємо її зняти, тому що кожна політична сила, коли йшла на вибори, вона декларувала це питання. Але ще раз кажу, це не номер один сьогодні пріоритет для нашої країни. І тим не менш, перший крок було зроблено, обидва законопроекти стосовно недоторканності направлені до Конституційного суду. Чи вірите ви в те, що саме це скликання поставить остаточну крапку у цьому питанні? Ну, дивіться, я ще раз говорю про те, що минулий пленарний тиждень ми провели правильно, були правильно розставлені пріоритети. Спочатку ми розглянули медичну систему. Реформу. Да, проголосували. А далі вже перейшли до тих питань, власне,
з якими зверталися активісти. І ми підтримали обидва законопроекти, і президентський. Як депутатський, так і президентський. Да, і депутатський. Єдине, що там різниця, вони повністю однакові, але різниця, з якого часу вступає в силу. Да, президент пропонує з 2020 року, це фактично для наступного парламенту. Депутатський одразу після ухвалення, після вступу в дію. Вам який з варіантів більше до душі? Мені, я ще раз кажу, я голосував завжди за всі. І я нагадаю вам, в 2015 році ми вже розглядали це питання і направляли в Конституційний суд. Більше того, цього року я і наша політична команда голосувала по всім семи пропозиціям Генпрокуратури щодо зняття недоторканності, чи то член коаліції, чи то член опозиції. Тому я переконаний, що парламент діючого скликання зніме все-таки недоторканність. Єдине, що питання часу. Об'єктивно, що у президентського законопроекту є більше шансів, тому що, давайте говорити чесно, дуже багато парламентарів, які там займаються бізнесом, можливо, я навіть не можу стверджувати, якщо хтось займається якимись корупційними питаннями, вони і прийшли в парламент, щоб мати депутатську недоторканність. Тому вони не будуть голосувати, а простіше всього просто не прийдуть в цей день на розгляд цього питання. Тому шанс є і у того, але все-таки у президентського шансів трішечки більше. Я ще раз повторюю, я буду голосувати за кожен з них особисто. Чому не вдалося підтримати жоден з законопроєктів, який стосувався зміни виборчої системи? Знаємо, що цим питанням практично завершилася робота Верховної Ради минулого пленарного тижня, і цим питанням вона має і продовжитися, тому що на порядку денному ще, я так розумію, виборчі кодекси. Ну, по-перше, не було жодного компромісного такого законопроекту, і тут нам ще треба попрацювати. От я можу згадати вибори місцеві 2015 року, коли так само у нас вони проводилися вперше по відкритим спискам. І цей закон дуже багато має недоліків. Тобто за результатами, наприклад, у мене на Чернігівщині ряд районів не мають депутатів обласних рад. Ряд міст і районів не мають депутатів районних міських рад, а в певних округах по декілька депутатів є. Тобто він зовсім несправедливий. Наприклад, я знаю людей, які набрали там 60 чимось відсотків, тобто люди за них віддали, але вони не стали депутатами, тому що їхня політична сила або не пройшла, або там набрала дуже мало. Тому об'єктивно треба напрацьовувати достатньо якісний законопроєкт, який буде мати підтримку. Я підтримую, власне, цю реформу виборчу і, скажімо так, і коаліція, коли підписувала план дій, да, то, власне, це одне було з тих питань в порядку денному, яке було за яке ми маємо голосувати. Тому, коли він буде напрацьований якісний, у нас дуже багато фахівців в парламенті, серйозних юристів і тих людей, які в ЦВК працювали, я думаю, що без проблем Верховна Рада цей законопроект ухвалить. Одне із суперечливих питань, чи варто Україні відмовлятися від мажоритарної складової, яка ваша позиція? Ну, дійсно, це питання цікаве, тому що я, наприклад, сам мажоритарщик, і, наприклад, мої виборці вважають, що мажоритарний народний депутат працює набагато ефективніше. Це не, скажімо так, не в обіду, не в догану, як то кажуть, списочникам, але мажоритарному народному депутату доводиться вникати в усі проблеми, які є на окрузі. От, наприклад, і початок опалювального сезону мені неодноразово приходилося активно долучатися, і залучення державних коштів на округ, щоб ремонтувати медичні заклади, дитячі садочки, наповнювати новою технікою школи і так далі. Тому в цьому плані мажоритарний народний депутат працює ефективніше, звичайно. Але, знову ж таки, якщо ми напрацюємо якісний закон, то відкриті списки – це будуть щось середнє між мажоритарною системою і між списочною. І тому я думаю, що в принципі, навіть ті мажоритарщики, які обиралися за мажоритарною системою, зможуть віддати матимуть перевагу і проголосувати за цей якісний законопроєкт. Пане Олександре, ну і кілька слів стосовно цих вихідних, протягом яких, власне, в неділю відбулися вибори по всій країні вже об'єднаних територіальних громадах. Чи відстежували ви цей процес, зокрема, у рідній вам Чернігівській області? Ну, звичайно, по своїй області я спостерігав за цим процесом. Загалом це, можна сказати, найбільше по чисельності
по кількості ОТГ, де ми обирали найбільші вибори в історії нашої незалежної країни. У мене на Чернігівщині, здається, 11-12 громад обиралися, одна з них в моєму окрузі. В принципі, якщо говорити про якісь порушення, то таких кричущих порушень не було зафіксовано. Єдине, що, знову ж таки, окремі політичні сили, що і турбує особисто мене, використовують так званий підкуп виборців, коли вибудовують мережу і просто роздають кошти до виборів і після. І це вже справа правоохоронних органів фіксувати це і реагувати, тому що це кримінальна стаття. Загалом, в принципі, я вважаю, що вибори пройшли достатньо демократично. У нас достатньо непогана явка була на Чернігівщині. І головне, щоб ці громади вже розвивалися, працювали і був конкретний результат для тих людей, які там живуть. Ну, будемо на це сподіватися і відтежувати ситуацію. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. На сьогоднішній момент Олександр Кодола, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.